Вітаю вас, друзі! То чому ж українці почали виїжджати з Польщі або ж з інших країн Європейського Союзу? Хочу вам сьогодні поставити всі крапки над і, адже в соціальних мережах зараз досить багато інформації шириться, що українці масово повертаються в Україну. Так, ось, друзі, відповідаю вам на ваше запитання. Є декілька факторів, чому українці повертаються? Зокрема, це в більшості мами з дітьми. Чому це вони роблять? Та тому що, друзі, тікаючи, евакуювавшися від війни в Україні, вони їхали без грошей, без речей, і боялися вони, що ракета прилетить в їх дім, до когось вона прилетіла. А до когось ні. Тому що наше військо обороняло цей дім. За що вони заслуговують на лайк і на репост. Ну і звичайно ж, друзі. Ті громадяни, які приїхали до Польщі, це в більшості українки з дітьми, знову ж таки, вони не звикли до Польщі взагалі їздити за кордон. Вони не мають що тут робити, тому що багато житла в Польщі зараз є зайнятим, або ж воно досить дорого коштує, і люди просто живуть в хостелах, або ж в будинках, в пансіонатах, які є за містом, тобто в селах. Там є дитячий майданчик і так далі, є харчування, є дах над головою, дешево або ж безкоштовно проживати. А якщо ми говоримо за місто, то це дуже дорого і важко знайти помешкання. Я думаю, багато хто з вас вже з цим стикався. Плюс з'явилися шахраї, які нібито здають житло, а його немає. І люд, багато людей вже витратили на це від 200 до 500 євро за такі пропозиції. Тому люди, які живуть от в таких селах, де немає цивілізації, тут в Польщі, я ще раз повторюю, це нормально, тому що ви маєте абсолютно все. Просто не маєте доступу до української мови, так як якої, яка повинна бути, як в Україні. Ну і звичайно ж такі люди не витримують і повертаються назад в Україну. Подумають, що ситуація зараз стабілізувалася на даний момент, хоча вона не стабілізувалася, але вони просто не можуть тут бути. І це стає причиною виїзду назад в Україну. Також третя категорія людей, які повертаються в Україну, це наші хлопці, хлопці, які проживають за кордоном і просто не витримують тут знаходитися і повертаються в Україну. Чому вони так роблять і чому так я не роблю? Я пояснюю, що вони роблять це, тому що вони їдуть захищати батьківщину, вони їдуть захищати свої сім'ї. І, можливо, у них немає вибору, або ж вони просто так вирішили і все. Я вирішив йти іншою дорогою. І я вирішив зайнятися тими українцями, які сюди приїдуть. Ті ж самі люди, які не знатимуть, де себе знайти, або ж де влаштувати дитину в школу, або ж де знайти безкоштовне харчування. Ось цими людьми хто ними займеться? Поляки? Допереду часу. Тому що час лікує рани. І, власне, пройде час, пам'ятаємо з 2014 року, і все нормалізується, війна буде як нормальний звичайний день. Маю надію, що так не буде. Тому що через те будуть через це будуть страждати наші військові, і у них буде підриватися дух. Тому ми максимально, друзі, повинні підтримувати наших військових, які зараз захищають Україну. І не потрібно всім абсолютно хлопцям вертатися в Україну, тому що? Тому що. Багато хто з вас знає, що зараз навіть хлопців, які не служили, не беруть до тероборони. Я особисто не служив у війську, я не військовий і не горю за цим бажанням. Але я можу зі своєї сторони, своїми друзями, колегами, максимально постаратися забезпечити всі структури в Україні, які нам тільки будуть під силу, тобто це зробити все. Бо без, без фінансування, без якого ми зараз збираємо, маленькими частинами, тому що в основному на каналі це звичайні люди, які роблять пожертви. І максимальна сума, яка була за весь час, я вже напевно говорю, це 2300 злотих. І від компанії, яка переказала гроші, це 3300 доларів. Ми вже придбали цей військовий трейлер аптечний, який буде причеплюватися до автомобіля або ж. БТР або Штанка, і ним можна, з ним можна їздити, там є стіл, щоб е, пораненого можна було оглянути. Є вода, є акумулятор, тобто світло і обігрів, це є все плюс. Але це одна штука, яка коштує разом з ПДВ 25 тисяч злотих. Майже так, там не, ціло, не цілих 25. Але ми стараємося робити все, що ми можемо. Розумієте, якщо я один без досвіду поїду, мене зразу вб'ють. Якщо мене візьмуть в армію, звісно, або ж е, е, на війну. А мене не візьмуть. Мій брат зараз знаходиться там в Україні і його не беруть. Кажуть, там щось можна допомагати, навіть в, списки, в списках тероборони він є, але йому не дзвонять. А кому дзвонять, ви, напевно, маєте. Добре, друзі, я забираю вас багато вже часу, напевно. Е, можу вам повідомляти наступне: якщо будуть якісь зміни важливі, я обов'язково вас буду повідомляти, а для того, щоб це не пропускати, обов'язково треба підписатися на канал. Друге, це постійно потрібно ставити. Лайк, like, тому що це відео буде просуватися на YouTube каналі. Ну, і більше людей побачить, яка реальна ситуація в Польщі. Треба багато разів подумати, для того, щоб один раз відрізати, тобто, чи поїхати в Польщу чи ні. Тому що багато людей просто повертаються, вони витрачають свій час, кошти, які вже не повернути, плюс нерви. Зараз на кордонах ситуація стабілізувалася, це є плюс. І як і я, так і інші блогери, які знімають. На тему Польщі будемо вас тримати в курсі всіх подій та новин. Ну, а на сьогодні у мене все, друзі. Побачимося вже на наступному випуску. І слава Україні та героям слава!